Як воно – жити майже на смітнику? Про це вам розкажуть не лише цигани, які оселились на міському звалищі, а ось ці люди – жителі села Олешин. Скаржаться, щодня доводиться дихати випарами та їдким димом. А вся справа в тому, що непотріб з міста звозять не лише на полігон, а й скидають ось тут, через дорогу, на територію Олешинської сільської ради. Ми з головою приїхали в черговий раз подивитися, що тут твориться. При нас знову приїхала машина вигружати. Ми її, звичайно, не запустили. Ми визвали на місце сюди директора спецкомтранса, запитали, що це робиться. Він пообіцяв, що це все має прибрати. А ще люди кажуть, чи не щоночі стихійне звалище горить. Переконані, це діло рук самих комунальників. Щоб це, значить, менше тих горючих матеріалів попадало на сміттєзвалище, вони такі матеріали, які не горять, вирішили викати на сміттєзвалище, а які горять, вивозити сюди. Наприклад, от листя, гілячки, вон, бачите, там є вон, всякі відходи швейного того самого. Це швейне саме страшне. Воно горить таким чорним димом, настільки ним важко дихати. Ну це просто, ну, в мене ж діти є. Всі ми теж, що ми маємо дихати цим димом? Селяни запевняють, непотріб сюди звозили не один рік. Однак від початку цієї весни кількість відходів зросла в рази. На смітник, що межує із городами, люди скаржились не раз. І нарешті, за збігом обставин, саме тоді, коли ми знімали цей репортаж, стихійне звалище таки стали розгрібати. Однак шукати правди люди вже почали з кулаками. І як то завжди буває, у кожного вона своя. Відповідальний за сміттєзвалище пояснює, ще з попереднім сільським головою Олешина уклали договір про те, що ось на цю територію й справді вивозитимуть сухе гілля та листя. Частково ми цю територію допомагаємо йому прибирати і частково будемо використовувати в разі, коли буде неможливість. Волога погода в городі, йде виріс гілля, дорога тут тверда покриття, можна завозити гілля було. З головою сільської ради так само було договорено, що ми будемо використаємо цю територію, потім частково будемо її прибирати. Начальник полігону запевняє, те, що серед листя та сухих гілок є ще чимало побутових та будівельних відходів, це вже справа рук самих мешканців міста й дачних масивів, але аж ніяк не комунальників. А ще додає, ті, хто скаржиться на сморід із смітника, самі винні. Позаяк будувати житло ближче, аніж за пів кілометри від сміттєзвалища, суперечить санітарним нормам. Ми согласні з тим, що воно стихійне це звалище виникає із-за того, що тут люди довозять сміття. Я ще самі, розумієте, людей тут немає, в нас людей немає, щоб ми поставили людей тут, які контролювали вивіз тут, щоб тут сміття не завозили, нічого. А люди стихійно завозять сміття, вивозять, ну, і відходи, і швейні, і дідько не знає, всячу вивозять, і воно стихійно робиться тут вже, типа бардака. Директор спецкомунтрансу пояснює, звозити з міста листя та гілки на цю територію почали близько 2 років тому, аби уникнути пожеж на сміттєзвалищі, які до того траплялись частенько. У тому році була дуже важка осінь, і майданчик для цього зберігання гілля немає твердого покриття, він перетворився в повну багнюку. Тому було прийнято рішення частково вивезти гілля і листя на суміжну територію. Погодились з Олешинською сільською радою, що ми після закінчення непогоди повернемо його на свою територію. І на сьогоднішній день ми розпочали такі роботи, десь до кінця травня, там вже буде тільки трава. Тож ми обіцяємо, за тиждень-два обов'язково сюди навідаємось, аби подивитись, чи зменшується стихійний смітник.